Почуємо Олега Ляшка в кулуарах Верховної Ради. Мітя, щоб узаконить це розпахання пахотних земель сінокосів, вжити всіх заходів, вернути людям землю, щоб їм було куди випасати своїх корів. Хватить наших дітей бодягою всякої травити. Нам треба якісне молоко, нам треба корова в українському селі, нам треба, щоб сільська сім'я достойно жила. І щоб у селян не забирали пахоту, не забирали сінокоси і не забирали можливість годувати своїх корів. Я своїх земляків білокуракінців підтримую і всіх українських селян підтримую. Антикорупційний суд потрібен Україні? Так, безумовно. Від районного до верховного. Нам треба всю антикорупційну судову систему. Нам треба всю антикорупційну правоохоронну систему. Нам треба всю антикорупційну економічну політику. Щоб українцям давати роботу і зарплату в рідній країні, а не те, що зараз обманює влади. Коли я чую від президента Порошенка, як він розказує, як він бореться з корупцією, це, знаєте, це як бджоли проти меду. Президент Порошенко бореться з корупцією. Не смішіть мене і не смішіть народ. Зупиніть 10 українців отам біля Верховної Ради чи в будь-якому селі. У Шарівці на Білокуракінщині, чи в Ховмах на Борзнянщині, чи в Переволочині на Прилуччині. І попитайте, ви вірите у те, що нинішня влада бореться з корупцією? І 11 з 10 вам скажуть, що це брехня. Тому що реальна боротьба з корупцією – це повна заміна всіх суддів і прокурорів, те, що ми пропонуємо, а не профанація, яку сьогодні робить влада. Реальна боротьба з корупцією – це подолання бідності, це підвищення зарплат, пенсії, зниження тарифів, щоб люди не бомжували і щоб їм не було необхідності давати взятки. Це містифікація. У нас вже 20 тих антикорупційних органів постворювали. Пенсіонеру кажуть, 1500 гривень немає грошей, а на прокурорів, суддів по 300, по 500 тисяч гривень у місяць зарплати є. І де результат? Де боротьба з корупцією? Немає. Тому що джерело цієї корупції – нинішня влада. Що заважає їм боротися з корупцією, коли «Нафтогаз» собі 45 мільйонів доларів премії виписав? Залізши у кишеню кожній людині. Нам розказують, пенсії, зарплат піднімати не можна, а тарифи і ціни на газ до 11 тисяч треба піднімати. Чим платити ті тарифи? Щоб вони собі по 45 мільйонів доларів премії виписували? Щоб вони по 3 мільйони гривень у місяць зарплати отримували? Пенсіонерам, вчителям, лікарям, будівельникам, робітникам кажуть, нема грошей. Не можна піднімати зарплату, бо буде інфляція. Прокурорам, суддям з вух лізе, давляться космічними зарплатами. Інфляції нема. А робітнику, селянину, щоб дати на 300 гривень більше, інфляція і кінець світу буде. І найголовніше, вони не з корупцією борються. Вони, продаючи землю, піднімаючи тарифи на газ, створюючи якісь там фейкові суди.